Добрий день, шановні комісія. Дозвольте представити мою дипломну роботу на тему дослідження та програмної реалізації методів для оцінки вартості стартапу на стадії планування. На сьогоднішній день термін «стартап» є загальновживаним у нашому житті. Він позначає молоді компанії, спрямовані на швидке зростання та створення інноваційних продуктів чи послуг. Вже можна сказати, що стартапи є ключовим елементом економічного розвитку світових країн-лідерів, які формують нові тенденції та приваблюють талановитих фахівців. Успіх стартапу, безперечно, залежить від ідеї та якості продукту, але не без наявності зовнішнього фінансування. Робота зі стартапами – це усвідомлення високого ризику і можливих труднощів, оскільки більшість таких проєктів закривається у перший рік свого існування. Інші в середньому живуть 2 роки, зовсім мало стоїть стабільними бізнесами. Стартапи завжди потребують інвесторів, а для них потрібна оцінка вартості, що вимагає складних розрахунків через відсутність елементарних економічних та управлінських знань. Тож мета, яка була поставлена для виконання роботи, це допомогти власникам стартапу, а саме провести аналіз, якими з існуючих методів оцінки вартості стартапів варто скористатися для оцінки та програми реалізовувати найкраще з них на основі проведених досліджень. Задачі ви можете побачити на слайді. Оскільки область, яка вивчається, пов'язана з оцінкою стартапів, вона в основному базується на евристичних методах. Чимало молодих компаній мають труднощі з правильним оцінюванням необхідних інвестицій, що може призвести до неправильного позиціонування перед потенційними інвесторами. Щоб вирішити цю проблему, існує як мінімум 9 різних методів оцінки, які допоможуть розібратися у тому, як визначити доінвестиційну вартість. Для аналізу було обрано 9 методів, всі їх ви можете бачити в таблиці. Огляд кожного був написано у дипломі. Далі по презентації буде пояснено, чому були обрані ті, що в таблиці виділені жирним шрифтом. На етапі проєктування системи було розроблено діаграму прецедентів та архітектуру системи. Користувач матиме можливість введення даних для розрахунку оцінки стартапу, оцінювати стартап за методами та отримати результати оцінки стартапу. Архітектурою системи є веб-сервер, в якому знаходиться користувацький веб-інтерфейс та програма оцінки вартості стартапу. Вибір інструментарію при розробці впав на 3 головних складових стандартних веб-технологій, а це JavaScript, HTML та CSS. Якщо ж останніми двома, скоріше, питань немає, тоді як вибір JavaScript треба пояснити. Вона є високорівневою мовою програмування та ключовим елементом розробки, і грає ключову роль у створенні динамічних та взаємодіючих з користувачем веб-сторінок. JavaScript відповідає за управління мультимедіа, текстовими змінами та іншими аспектами, що роблять веб-сайти більш інтерактивними. JavaScript характеризує динамічна типізація. Вона використовується для написання послідовних операцій, відомих як сценарії чи скрипти. Середовищем розробки було взято Microsoft Visual Studio Code, бо він вважається найкращим вибором для легкого написання, редагування чи форматування коду. При роботі з ним процес створення проєктів та структурування файлів дуже прискорюється через ручний інтерфейс, підсвічування синтаксу та помилок, що можна виправити власноруч чи навіть автоматично. Розробка програми. На малюнку праворуч ви можете побачити схему загального алгоритму розробленого застосунку. Коротко по ньому. У блоці номер 2 перший етап отримання даних, які становлять основу для оцінки. Первинними даними було обрано назву стартапу та середню оцінку стартап-аналогів до оцінювання стартапу, що потрібно для перших двох методів визначення оцінки стартапу. У блоках 3-6 користувач переходить до методів оцінки. В кожному методі вводяться потрібні дані для розрахунків різноманітних статистичних та аналітичних показників за цим методом. Для їх обчислення методу використовують свої прописані моделі та алгоритми, спрямовані на визначення потенційного ринкового успіху. В блоках 7-8 отримані результатів оцінки кожного методу. Розрахунки представляються на екрані у вигляді таблиць звітів, а для методу підсумовування ризиків ще у вигляді графіку для забезпечення зручного сприйняття та пояснення до отриманих даних, щоб користувач міг належним чином оцінити ризики та переваги свого стартапу на основі отриманої інформації. Перший метод – метод скорингу. Це популярний метод оцінки, який трохи виділяється від інших більшою об'єктивністю. Чек-лист оцінки капіталу цільової компанії за методом. Встановлення обмеженого набору із 7 критеріїв. Кожен критерій отримує базову вагу від 5 до 30%. Користувач коригує ваги, покладаючись на власну експертизу. У фіналі множиться сума скоригованих ваг на середню оцінку стартап-аналогів та отримується оцінка цільової компанії. Методика скорингової оцінки стартапів засновано не для всіх, застосована не для всіх галузей економіки. Тому представлена методологія не може бути уніфікованою. Наступний метод – підсумовування факторів ризику. За цим методом необхідно оцінити 12 факторів ризику за балами від мінус 2 до плюс 2, чи, як було взято в роботі позначеннями, дуже низький, низький, нейтральний, високий, дуже високий. За методом негативні бали – це високий та дуже високий – підвищують підсумову оцінку. Нейтральні ніяк не впливає, позитивні – це низький та дуже низький – знижують. Програмна реалізація цього методу дозволяє ефективно та точно визначити загальний ризик, що є критичним у процесі управління ризиками в організаціях. Третій метод дисконтовних грошових потоків. Метод дисконтовних грошових потоків, чи скорочено DFC, один із найпоширеніших методів оцінки бізнесу.
Він базується на абстрактній фінансовій моделі компанії. Цільовий стартап працює добре, він приносить певний дохід щороку. Цього можна виділити визначення, що поточна вартість бізнесу є сума очікуваних в майбутньому грошових потоків протягом наступних років. Алгоритм методу такий. Скласти прогноз вільного грошового потоку на 3-5 років, визначити ставку дисконтування, це сума безризикової ставки та премії за ризик, дисконтування грошових потоків кожного року, підсумовування дисконтування грошових потоків та термінальної вартості та обчислення поточної вартості капіталу. Метод дисконтованих грошових потоків через свою популярність має право на реалізацію, хоч дебільше він підходить для компаній з стабільними грошовими потоками, якими стартапи на початку ділення неможливо назвати. Останній метод вечорного капіталу. Цей метод базується на обчисленні після інвестиційної вартості, а потім від цієї вартості віднімається передбачена інвестиція. Таким чином визначається доінвестиційна вартість. Вечорний капітал враховує обсяги фінансування, які можуть бути необхідні для розвитку стартапу до доходу та допомогти розрахувати необхідні суми та ресурси. Програмно реалізований метод вечорного капіталу стане потужним інструментом для аналізу та прийняття стратегічних рішень. Результати оцінки. На екрані ви можете бачити приклад блоку короткого звіту «Оцінка вартості стартапу». У цьому розділі виводяться результати двох методологій оцінки стартапів та разом з ними результати методів, що напряму впливають на їх значення. Якісні методи оцінки стартапів – це суб'єктивні підходи, спрямовані на глибокому розумінні контексту та стратегії використовуваних методів, основаних на показниках, які важко перевірити на точність та правильність. Два методи, а саме метод скорингу та підсумування факторів ризику, розроблені на основі великого досвіду та розуміння їх авторів у цій сфері. Ці методи засновані на фінансових та нефінансових показниках, які зусиллями експертів удосконалювалися відповідно до особливості бізнес-середовища. Кількісні методи оцінки стартапів – це об'єктивні підходи, що базуються на зборі та аналізі кількісних даних, яких потребує метод для обчислення. Методи, такі як дисконтовані грошових потоків та венчурний капітал, виникли на основі глибокого фінансового розуміння та експертного аналізу. Ці кількісні підходи створені на основі математичних моделей та фінансових концепцій, які дозволяють точно оцінити вартість стартапу. Це, ви бачите, повний звіт за результатами кожного методу. Останній блок виведення інформації, повний огляд результатів, оцінка вартості стартапу. Якщо користувач захотів дізнатися повний огляд, як методи дали свої оцінки, через що так вплинули на якісні та кількісні показники, він переходить у фінальний розділ для отримання розгорнутої відповіді на свої запитання. У цьому блоці знаходяться висновки результатів всіх методів, всі отримані розрахунки можна зберегти у вигляді Excel-таблиць при натисканні на кнопки під таблицями або всі разом в одному документі, окремою кнопкою в самому кінці. Візуалізація та експорт даних. Один із методів оцінки стартапів, а саме метод підсумовування факторів ризику, при виведенні розрахунків потребує наочності, як змінюється оцінка при оцінюванні кожного ризику. Для цього було вирішено підключити бібліотеку Charts.js, яка буде демонструвати зміни оцінки стартапу на графіку. Ця бібліотека вважається найпопулярнішою згідно зі зірками GitHub та завантаженням NPM. Для збереження результатів роботи кожного з методів на веб-сайті було розроблено можливість експорту даних у форматі Excel, Microsoft Excel. Інша важлива взаємодія користувача з програмою – збереження отриманих результатів. Для цього використовувались дві різні у реалізації бібліотеки – SafeSXL.js та XLS.js. Такий підхід до збереження даних на веб-сайті не лише спрощує процес роботи з отриманими результатами, але й дозволяє зекономити час користувача, забезпечити йому зручний та швидкий доступ до необхідної інформації. Висновки. В результаті виконання дипломної роботи було дослідження та програмно реалізовано методи для оцінки вартості стартапу на стадії планування. Отримані результати дозволяють зрозуміти важливі аспекти визначення ефективності і перспективності стартап-проєктів ще до їх запуску на ринок. Розроблені програмні рішення, в основі яких лежать обрані методи оцінки, можуть стати ефективним інструментом для підтримки прийняття управлінських рішень в області інвестування та розвитку стартапу. Вони дають можливість здійснювати аналіз на різних стадіях розвитку стартапу, оцінювати результати, які впливають на зміну стратегії або фінансової політики. Для інвесторів це стає необхідним інструментом оцінки привабливості інвестицій у конкретний стартап, допомагаючи приймати обґрунтовані рішення та зменшуючи фінансові ризики. Враховуючи отримані результати, можна стверджувати, що дослідження та програмна реалізація методів оцінки вартості стартапу на стадії планування відкриває шлях до більш обґрунтованих та інформованих стратегічних рішень у сфері інвестування та управління інноваційними проектами. Дякую за увагу.